Ну, а кінець серпня для батьків та магазинів дитячого одягу і канцтоварів – то гаряча пора. До школи все ближче, а ціни все вищі. Але цих витрат батькам школярів не оминути. Оскільки ж обійдеться цьогорічне 1 вересня, дізнавалася Тетяна Орлова. Шестикласниця Марина разом з мамою збиратись до школи почали наприкінці серпня. Мама каже, раніше ніяк, бо донька швидко росте. Уже купили сарафан, спідницю, взуття та верхній одяг. Витратили близько 1500 гривень. Ми обираємо, щоб натуральне, щоб воно краще було. Чи менше його купити, там, не дві, а одну, щоб воно було більш якісне. Фахівці кажуть, натуральною вважається тканина, у якій до 40% синтетичних волокон. Вона краще виглядає, не мнеться та довше служить. Якщо вона буде повністю вовняна, вона буде кусуча. Дітки дуже не люблять, коли тканинка кусуча. А от для Маринки головне, аби одяг був молодіжний та їй пасував. На 1 вересня вибрала собі блузу із жабо. Дівчинка впевнена, вона гарно підійде під сарафан. Мама схвалила. Хоча зізнаються, смаки співпадають нечасто. Та в них вже якесь нове представлення, в них представлення нове про свою моду якусь таку. Мені подобається одне, їй подобається інше, тому ходимо разом. Я сама не можу її купити. Я її хочу своє купити. Мама, це вже устарівше взагалі. Ти вже не розумієш. Не дуже довгі спідниці і сарафани. Більш блузки такі з галстуками зараз модні і більш з якимись візерунками. Комплект для дівчинки – сарафан, спідниця, піджак та блуза – батькам обійдеться в середньому 1500 гривень. Якщо хлопчики піджаки, штанці, штанців треба дві пари. Гольфіків, сорочечок треба 2-3 одинички. А дівчаткам так само треба, якщо сарафан, спідничка і піджачок. І треба знову ж блузочку 1-2 пари і гольфік теж таким самим чином треба пару одиниць. Тому мені здається, ми тут однаково. Продавці кажуть, батьки часто цікавляться речами українського виробництва, однак швидше розкуповують одяг, виготовлений в Китаї. Якістю вітчизняному він не поступається, але дешевший. На гривень 200 він дешевше виходить. Якщо костюм такий виходить у нас 600-700, а ну давайте будемо дивитися, виходить 845 гривень, то китайський костюм коштував 650 гривень до 700 гривень. Чималу суму доведеться викласти і за канцелярське приладдя. Найбільше, кажуть продавці, зараз купують ручки, олівці, гумки, пенал та зошити із однієї серії. Тренд цього сезону – для дівчаток Monster High, для хлопчиків – літачки. Батьки купують те, що хочуть діти, тому що це зараз актуально, популярно. Вони приходять до школи, показують щось, вже діляться. Найголовніше для школяра – рюкзак. Учні старших класів носять сумку через плече, а от першачкам батьки обирають наплічники із твердою спинкою. Цей портфельчик коштує 390 гривень, тобто ортопедично десь буде коштувати 1000-1100 і вище. Ну, я кажу, зараз не кожні батьки собі можуть дозволити. Кожна сім'я хоче для своєї дитини найкращого. Хтось має можливість витрачати тисячі гривень, інші шукають знижки та акції, аби хоч трохи зекономити. Мовляв, головне, що у дитини в голові, а не за плечима. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта».